Слотокінг. Королівський сезон починається. Тож давайте почнемо з заяв нашого президента. Вступ України до НАТО є гарантом безпеки для Росії. Так сказав Володимир Зеленський. Росія має бути вдячна, якщо Україна буде в НАТО, тому що це їхня безпека, оскільки Україна ніколи в майбутньому не прийде на їхню територію, наголосив президент України. Давайте заслухаємо. Росія повинна бути вдячною, якщо Україна буде в НАТО. Саме так. Тому що це безпека для Росії, що Україна ніколи в майбутньому не прийде на їх територію. Чому? Тому що країни НАТО не приходять на території інших держав, не приходять на території Росії тощо. І нам ніколи не хотілося ніякої війни. Ми просто воюємо з усіма наслідками російської війни на території України. Для нас НАТО – це суто гарантії безпеки. Дивує те, що ці абсолютно логічні постулати, вони не зрозумілі, чи можуть бути піддані сумніву саме на геополітичному рівні англомовних видань. Звісно ж, Росія викручує абсолютно дивними історіями оці всі тези, абсолютно правдиві. І, звісно, вони розраховані тільки на росіян, які будуть це ковтати і навіть питань не будуть задавати. А коли це лунає, наприклад, на геополітичному рівні в англомовних виданнях, приходиться нашому президенту, взагалі-то нашій дипломатії, нашій владі, постійно казати про те, як воно працює, чому так, чому не інакше. Для нас, для українців, це дуже дивно, але насправді вони там, можливо, трошки чогось не розуміють. Ну і абсолютна правда те, що як тільки Україна буде в НАТО, для Росії ота примарна загроза, яку вони вимальовують з початку війни, а ще й до повномасштабного вторгнення і до початку самої війни, приходиться пояснювати, можливо, їм, можливо, їх пропаганді, а взагалі-то, що там пояснювати, вони ж нічого не будуть розуміти, не будуть змінювати. І пропаганда, вона на той пропаганда, що вони беруть одну брехню, беруть іншу брехню, садять посередині типового росіянина і пропонують обрати, яка з... Що смачніше буде вживати? Ми зараз про це теж поговоримо. Також є заява нашого президента. РФ каже, що воює з НАТО на території України, щоб хоч якось заспокоїти своє суспільство, про це каже Володимир Зеленський. Бо вони не можуть усвідомити, як їх велика армія не може перемогти Україну на полі бою. Давайте заслухаємо. Мені здається, що... Знаєте, як ми повинні трішки подивитись на це по-іншому. Знаєте, коли говорять, що НАТО воює з Росією на території України, то це говорить Росія. Чому? Тому що вона не може в своїй голові уявити, як так, така велика армія і як їй протистоїть Україна. І хоч якось заспокоїти своє суспільство і хоч якось виправдати їх непереможні щоденні потуги на полі бою, вони придумали собі образ цього звіра. Так, дійсно, в цьому контексті одна з пропагандистських тез – це те, що Україна не воює з Росією, оскільки Росія воює не з Україною, а з НАТО, з американцями, що тут є якісь там отряди і так далі. І у них дуже цікаво, що з одного боку вони воюють з нацистами в Україні, а з іншого боку вони не воюють з українцями, вони воюють з американцями. І, звісно, оце... Та правда, про яку я вам трошки раніше розказав, де вони садять типового росіянина і пропонують обрати. Чи в це він хоче вірити, чи в інше? Чи Росія воює з нацистами в Україні, так би мовити, з неонацистами, щоб це не означало? Чи Росія воює з американцями? І от коли щось там трошки якось у них там виходить, вони кажуть, що це наприклад, перемога... Навпаки, якщо в них щось не виходить, це значить, що вони воюють з США. Якщо щось виходить, це вони воюють з Україною. І це абсолютно для них нормальна історія. Вони це ковтають і кожного разу говорять на своїх пропагандистських каналах про те, що вони воюють з Америкою. Але ось дивне таке питання. Вони воюють не тільки з Америкою, а й з НАТО, вони про це кажуть. Питання полягає в тому, а якщо ж ви воюєте з
НАТО, то чому Путін телефонує під час Пригожинського мятежа країні НАТО, Туреччині, і просить якусь допомогу? Чого так відбувається? Якщо зараз вся ця от радянщина, яку ви нацепили, оцей труп, який ви дістали, трясете постійно перед своїми людьми, бо Росія ж вона воює не за життя, вона воює за смерть. Чому під час цього всього президент, так би мовити, Путін їде до Ердогана, до Туреччини? Ну, можливо, вони не в Туреччині будуть зустрічатися, але все ж таки, якщо ви воюєте з НАТО, як ви можете говорити з НАТО, домовлятися про те, щоб один приїхав до іншого? Як це працює? Звісно, росіяни цього питання собі ніколи задавати не будуть, бо це компрометуюче питання, яке повністю розповідає, що їх брехня – це є брехня. Не може бути такого, що Україна воює з НАТО, а на задньому подвір'ї ви зустрічаєтесь з країною НАТО на якісь там переговори з Туреччиною, мається на увазі. Ну, да, це абсолютна норма для них. На жаль, приходиться мати з цим справу і постійно розвіювати все це.